дві хвилини, але надзвичайно важливо про «Північний потік-2». Сьогодні я побачив повідомлення, що американське видання «Політіко» з посиланням на посадовців адміністрації президента Байдена, мовляв, рекомендують Україні мовчати для того, щоб не зірвати угоду по «Північному потоку» між Берліном. Офіційно спростовується. Спростовується, але тим не менше. Щоб не зірвати угоду між Берліном і Вашингтоном по «Північному потоку-2». Я вам скажу, а чому ми повинні мовчати, коли продають наші інтереси? Коли за спиною України вирішують долю України. Я хочу нагадати історію, коли Радянський Союз домовився з Німеччиною, першими постраждали поляки, українці і інші нації. Тому всі ці змови приводять до одного, що страждає вся Європа. І сьогодні, коли ще є невеликий шанс зупинити цю змову, я звертаюся і до політичних кіл і Німеччини, і до Сполучених Штатів зробити висновки з уроків історії. Будь-які змови ведуть до поразок. Ми фактично, вони сьогодні домовляються, нам кажуть, ми вам дамо відступне, 10 років контракт з Росією на газ, 50 мільйонів доларів на енергоефективність. Уявляєте, 50 мільйонів доларів – це відкупне за те, щоб ми мовчали по «Північному потоку». Але при цьому на десятки років вперед поставлять Європу в залежність від російських диктаторів. Нам уже так за Будапештський меморандум, за ядерну зброю давали 100 мільйонів доларів подачки на роззброєння. Тому я закликаю українську владу не мовчати, а максимально гучно звертатись до партнерів і в Берліні, і в Вашингтоні, відмовитися від змови, тому що вони між принципами зараз обирають гроші. А нам хочуть дати подачки, щоб ми мовчали. Я не буду мовчати. Нехай мовчать всі. А ми мовчати не будемо. Тому що це змова за спиною України, за рахунок інтересів України і за рахунок майбутнього України і всієї Європи.